7 ракет збило над Дніпропетровщиною захисники з повітряного командування «Схід». Ця ніч була для області важкою. Ворог атакував ракетами і безпілотниками, повідомили в обласній військовій адміністрації. На жаль, попри влучні постріли вартових неба, є й прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Через масовану атаку двоє людей в області загинули, четверо постраждали. Російські окупанти поцілили по промислових підприємствах, об'єктах енергетичної інфраструктури і водогону. Там серйозні руйнування. На місцях працюють відповідні служби, ліквідують наслідки атак. Сьогодні вночі ці рашистські організми атакували територію Криворізького району. І було пошкоджено два об'єкта критичної енергетичної інфраструктури. Саме головне, що ніхто не постраждав. Всі живі, здорові. Наразі там працюють всі необхідні служби. Все буде добре. Тож, шановні, ці рашисти продовжують нас тероризувати своїми ракетними обстрілами. Тож не забувайте, коли звучить сирена, переходити в безпечні місця. Ворог неадекватний. Крім того, вночі рашисти продовжували тероризувати Нікопольщину з боку тимчасово окупованого енергодару. З РСЗВ та важкої артилерії росіяни вгатили по Червоно-Григорівській громаді та Нікополю. Загалом випустили майже 40 смертоносних снарядів. На територіях громад побиті 4 п'ятиповерхівки, пошкоджені 12 приватних будинків, понівечені 9 господарських споруд, одна вщент зруйнована. Обірвані лінії електропередач. Внаслідок обстрілу у Червоно-Григорівській громаді загинув чоловік, 34 роки. Поранення отримали 28-річна місцева мешканка та 19-річний хлопець. Їх госпіталізували до медичного закладу. Усюди продовжується обстеження території. Наслідки ворожих атак ще з'ясовуються. Через ракетний обстріл Дніпропетровщини правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття – порушення законів та звичаїв війни, що поєднані з умисним вбивством. Нині на місцях прильотів працюють ДСНСники та слідчі групи правоохоронців фіксують наслідки чергового злочину, що скоїла армія країни-агресорки.